що, друзі, якщо ви маєте такий святковий вигляд, це означає лише одне, що в нас раунд, який називається «День народження». Вау! А сьогодні наш іменинник – Стас. Бо його день народження найближчий до нашої сьогоднішньої дати. Друзі, а я зараз з задоволенням розкажу вам правила. Я буду ставити запитання тому, в кого ця коробочка. Якщо ви відповідаєте правильно, ви передаєте далі цю коробку. Якщо відповідь неправильна, ви продовжуєте відповідати на мої запитання, поки не дасте мені правильної відповіді. За кожну правильну відповідь ви отримуєте один бал. Дуже важливо, хто тримає подарунок в руках, коли закінчиться час. Бо усі зароблені бали вашої команди згорають, анулюються, але тільки все. За цей конкурс. Але тільки за цей конкурс. А ось команда суперників вже стає переможцем. Добре, Стас, ти готовий? Так, Ксенія, я готовий. Ну що, час пішов. Якою речовиною розписують писанки? Фарбами. Неправильно, воском. Під яким псевдонімом ми знаємо Інну Бордюх? Ми її не знаємо. Неправильно, це Злата Огнєвіч. Хто сказав, світ ловив мене, але не піймав? Сковорода. Молодець, правильно, відповідь передавай. На якій річці стоїть місто Ужгород? Час. Поділись Дніпро. Ні, це неправильно, річка Уж. Як звали казкового героя Кожум'яку? Будь-яке слово. Не знаю. Неправильно. Кирило. Як називається найвища гора України? Це ізі. Камон. Говерло. Правильна відповідь. Шо, на скільки років обирають президента України? На 4. Неправильно. То ти шо? На 5. З якого м'яса готуються котлети по-київськи? З курячу. Правильно. Річка з найдовшою течією в Україні? Дніпро. Правильно. У якому виді спорту стала відомою Лілія Подкопаєва? Гімнастика художня. Правильно. Який номінал найбільшої гривневої купюри? 1000. Правильно. Хто зі співачок заспівав про красиву жінку незаміжню? Алла Кудлай, далі. Яких звірів врахував Петрик П'яточкін у мультику? Так, слоненят. Яким місто було резиденцією Богдана Хмельницького? Галич. Неправильно, Чигирин. Далі, що робить Стельмах? Залежно від розпорядку дня. Це неправильно. Сани, вози, колеса. До якого свята українці прикрашають свої оселі зеленню та травами? Зелені свят. Правильно, зелені свята або трійця. Хто автор графіті із гімнасткою на зруйнованій стіні в Бородянці? Я не згадаю. Добре, Бенксі. В якому італійському клубі грав футболіст Андрій Шевченко? Мілан. Правильно. Як називається головна вулиця Одеси? Дерибасовська. Правильно. У якій області розташована Диканька? Полтавська. Правильно. Якою республікою є Україна? Парламентсько-президентська. Правильно. Якою зброєю вручали гетьману як символ влади? Що? Зброю яку? Зброю вручали гетьману як символ влади? Правильно. Яке місто було столицею УНР? Української Народної Республіки. Харків. Нашо ти підказуєш? Київ, Львів. Це УРСР. Неправильно, Київ. Але з ним народження, дивись. Так, подарунок зато в мене. І команда Дантеса отримує подарунок 6 балів. А ми 6. Так, друзі, загальний рахунок стає 19-31 на користь Дантеса. І ми продовжуємо. Щонеділі неперевершена Ольга Сумська та запальний велбой, спокуслива Анна Саліванчук та харизматичний Нікіта Добринін. Чим зачарують дантесівці? Що сьогодні за день такий? Найрозумніші команди! Чим порадують ткачівці? Дивіться на ідеальну гру нашої команди.
і трішечки завідує. Та які дивовижні факти про нашу країну цього разу відкриє для нас Ксенія Мішина. Позитив, користь та підтримка. Усе для українців та про українців. У великому патріотичному шоу для всієї родини «Я люблю Україну». Щонеділі о 19:00 на ТЕТ.